Триває спецпроєкт «Волинь на варті разом до перемоги». З нами на зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки. Вітаємо вас, пане Тарасе. Вітаю. Пане Тарасе, сьогодні всі обговорюють можливе запровадження шостого пакету санкцій щодо Росії. Там уже ми чули про те, що патріарх Кирило, мабуть, має потрапити. От, але нас, ну, власне, не Гундяєв цікавить, а цікавить нафтове ембарго більше і те, наскільки, ну, і відключення від свіфту Центробанку Росії чи Сбербанку Росії. Тобто, наскільки жорсткіші санкції будуть економічні, аби кацапи на своїй шкурі відчули, що поплатилися за цю війну, тому що, ну, будемо відверті, що в Санкт-Петербурзі і Москві вони не настільки відчувають, вони кидають на нас бурятів, кидають тувинців, дагестанців та інші народності, а самі там собі сидять і вважають, що війна то десь далеко, то не їхнє, а Путін наш рульовий. Ну так, власне, цей шостий пакет санкцій, він насправді і передбачає в собі в першу чергу нафтове ембарго, так, до якого, як ми бачимо, Європейський Союз уже починає серйозно готуватися. Вже буквально сьогодні чи вчора були озвучені рішення з Брюсселя про те, що в принципі в серед 27 країн-членів Європейського Союзу є консенсус з приводу нафтового ембарго за двома виключеннями. Угорщина і Словаччина, їм дозволили відтермінувати повне нафтове ембарго до кінця 2023 року. Але, в принципі, ну, загалом, якби, принциповий підхід уже випрацьований. І, власне, ну, другим моментом є от якраз так звана десвіфтизація російських банків, в першу чергу тих банків, які обслуговують підприємства російського військово-промислового комплексу. Таким чином намагаються зупинити можливість якихось обхідних механізмів, так, які Росія використовує для того, щоб все-таки обходити санкції, тому що, ну, хоч це вже шостий пакет, але ми чудово розуміємо, що мимо нього пройшло досить багато підприємств російського ВПК, в тому числі там концерн Калашникова там і так далі, да, які там під іншими брендами вони продовжують співпрацю з Заходом. Ну і власне. Третьою складовою цього шостого пакету, так, є от санкції проти, додаткові санкції проти російських пропагандистів, проти того самого Гундяєва там і так далі. Да? Тут теж не повинні забувати одну принципову річ, що насправді для Європейського Союзу ці санкції, вони не є жорстким інструментом, да, антиросійської політики. Санкції – це є, кажучи, фактор стримування, яким Європейський Союз додатково давить на російський режим, так, але, ну, якби зараз та сьогодні принципово ключовим моментом політичного тиску на російське керівництво є, в першу чергу, постачання зброї Україні. Так, і ми бачимо, що навіть всередині Європейського Союзу, навіть такі країни, як Німеччина, да, ну, вони вже повністю поміняли позицію і підходи до війни російсько-української. І, власне, от вчора німецький уряд прийняв таке досить важливе політичне рішення. До нас приїдуть 7 гаубиць важких артилерійських систем. Це фактично те, що від чого Німеччина відхрещувалася до останнього, власне. Ну і тому, власне, санкції, так, ми повинні сприймати лише як допоміжний механізм, а не як основний той, який має, скажімо так, от буквально там сьогодні на завтра задавити російську економіку. Бо насправді Захід, ну, досить обережно до таких інструментів відноситься, тому що всі ще пам'ятають розпад Радянського Союзу, якого ніхто насправді не чекав, хоча нібито всі дуже хотіли. І потім ніхто не знав, що з цим робити. І, відповідно, ніхто навіть і наслідків ніяких не міг спрогнозувати. А тут, ми розуміємо, що ця система, яку побудував цей російський бункерний вождь, так, вона набагато менш стабільна, аніж колишня радянська система. І те, що буде відбуватися всередині держави російської, коли вона почне тріщати по швах, якщо цей розпад буде не контрольований Заходом, ну, тут, насправді, наслідки можуть бути абсолютно непередбачувані. Тобто ви хочете сказати, що Захід боїться розпаду Росії? Захід боїться неконтрольованого розпаду Росії. І Захід боїться перетиснути санкціями настільки, що цей розпад почнеться, ну, в той момент, коли країни Заходу не будуть до нього готові. А контрольований, що ви маєте на увазі? Тобто яким чином його можна контролювати?
його можна контролювати як мінімум через розуміння внутрішніх процесів, наприклад, в оточенні Путіна. Да? Тобто, коли, наприклад, буде інформація про те, що зростає опозиція якась внутрішня до нього. Да? Ну, тут ми не говоримо зараз про симпатиків, наприклад, Заходу або про симпатиків України. Да? В першу чергу йдеться про тих військових генералів, які не хочуть залишитися генералами без армії, без країни і, наприклад, без ядерного арсеналу. Тому, як мінімум, з цієї точки зору, на мою думку, якщо Путін, наприклад, віддасть наказ про використання ядерної зброї, це може бути його останній наказ, який він віддасть. Тому що російські військові кадри професійні чудово розуміють, що це фактично буде остання річ, яку зробить російська держава от в її нинішній формі. Тому я більш ніж впевнений, що західні спецслужби дуже добре відслідковують те, що відбувається в оточенні Путіна. І фактично санкції, які вводяться проти російського режиму, вони співмірні от з тими процесами, які можуть побачити західні розвідки от в цьому оточенні. І в той момент, коли, наприклад, буде сприятливий час або сприятлива можливість для того, щоб Путіна усунути в будь-який спосіб від влади, так, або буде консенсус всередині російських політичних еліт, що ситуація зайшла в глухий кут, от тоді санкції можуть послужити додатковим поштовхом і навіть додатковим приводом до того, щоб усунути якби ось цю путінську команду, да, там, всього наші, які там кілька чоловік, але насправді вони контролюють ситуацію, сунути їх відклади, тому що це буде приводом до чого вони довели країну, будемо так говорити. Тобто ви щойно сказали, що коли Захід натисне і визріє там антипутінська коаліція всередині в Росії, готових скинути Путіна, Захід може їм десь пообіцяти зняття якихось санкцій, так? Захід їм підіграє. Перед можливим цим от реалізацією цього сценарію санкції будуть максимально жорсткі, так, для того, щоб ці люди могли себе показати рятівниками російського суспільства, російської економіки і так далі. А вже далі все буде залежати від того, що ці люди будуть робити, коли прийдуть до влади. Тобто, Захід дуже чітко тут зараз озвучив свою позицію. Він сказав, що жодних санкцій, про жодне зняття санкцій мова не йде доти, доки як мінімум Росія не поверне свої війська на кордони з Україною станом на 23 лютого 2022 року. І це буде тільки перший крок, після якого можна буде починати говорити про зняття санкцій. Так? Тобто, ця позиція, вона дуже чітко артикульована Заходом. І тут уже нема куди відступати, Захід буде змушений дотримуватися того, про що він сказав. Але в певний спосіб підіграти тим російським елітам, які будуть висловлювати бажання усунути нинішню верхівку кремлівську від влади, звичайно, на це Захід буде однозначно йти, тим більше, що ми від штатів чули дуже багато разів такі досить неоднозначні сигнали, що не повинен залишатися при владі, тому що це однозначно ризик подальшої ескалації, ризик продовження загроз для європейської безпеки і для міжнародної безпеки. І що, в принципі, загроза від Російської Федерації може вважатися нейтралізованою тільки тоді, коли цей режим повністю піде від влади. І він буде заміненим іншим, тим, яким можливо буде трошки по-іншому дивитися на пострадянський простір, в принципі, на країни Заходу. Пане Тарасе, ще хотів запитати стосовно ситуації з Угорщиною і заяви нашого керівника РНБО про те, що уряд Орбана знав про напад і навіть готувався, можливо, анексувати чи окупувати Закарпаття. Чи можливо таке, що НАТО попросить Угорщину з цієї організації чи ЄС і за яких умов, як це може вплинути взагалі на безпеку в Європі? Дякую, так, це цікавий момент. Насправді тут, дивлячись, що розуміти під оцією фразою «знав про напад», да? Тому що ми неодноразово чули, в тому числі і від наших західних партнерів, що одна із причин, чому російська армія так себе показує, да? Крім того, що вона, в принципі, воювати не вміє, так, і якби з технологіями в них теж все було завжди дуже погано. Одна з ключових причин тут та, що дуже мало людей навіть в самій
самій Росії в оточенні Путіна знали про те, що, що насправді планується, і відповідно, яка, ну, що буде робити російська влада. Я думаю, що пан Данілов мав на увазі, що керівництво Угорщини в принципі розуміло, що можливий силовий сценарій, да, от якби в такому форматі, тому що я не думаю, що Путін, приховуючи цю інформацію від свого найближчого оточення, так він би дозволив цій інформації витікти, скажімо, ну навіть за межі держави в натовську країну. Ну який би Орбан не був друг особистий Путіна, так, але це дуже великий ризик. З приводу того, що ну що робити далі з Угорщиною, там умовно кажучи, в НАТО і в Європейському Союзі, тут Європейський Союз, до речі, дуже ну гарну тенденцію задав. Буквально кілька днів тому назад італійський прем'єр-міністр Драгі висловив дуже цікаву ініціативу про те, щоб принаймні на рівні Європейського Союзу керівних органів відмовитися від принципу одноголосного прийняття рішень, щоб рішення в Європейському Союзі приймалися просто кваліфікованою більшістю, для того, щоб такі країни, як Угорщина, не могли блокувати ну, рішення, які фактично підтримує більше 90% країн Європейського Союзу. Я думаю, що це такий дзвіночок для Будапешта з приводу того, щоб ну, трошки зважати на позицію тих міжнародних організацій, в яких Угорщина є членом. Так? Тому що ну, фактично майже всі країни-члени Європейського Союзу входять і в НАТО також. Так? І тому, в принципі, якби для Угорщини це має бути сигналом. Плюс ще один інструмент Європейський Союз почав використовувати для, проти Угорщини, так, це механізм позбавлення Будапешта від відрізання його від фінансування від донорських програм Європейського Союзу. Це теж один з інструментів, яким колективний захід ось да, він намагається певним чином м'яко, ну наскільки він може, да, вони ж не можуть вводити війська, так як це робить Росія, м'яко впливати на оцих от путін-ферштейрів, да, яких ще ну небагато, але вони все ще залишаються. Так? І я думаю, що от ці такі вже ну, максимально прозорі натяки, вони повинні привести до тями уряд угорський і відповідно стимулювати їх трошки обачніше висловлюватися і трошки більше зважати на колективну позицію своїх союзників і в Європейському Союзі, і в Організації Північно-Атлантичного договору. Спасибі вам, пане Тарасе, за ці коментарі і сподіваємось, що як найближчим часом ця рашистська імперія розпадеться контрольовано і нами теж, і ми будемо брати участь у розподілі рашистської імперії. В першу чергу контроль може має бути за нами, ну тому що ми найближче і фактично ми зараз тримаємо Росію за горло в одному дуже важливому моменті. Ми, грубо кажучи, ми демілітаризуємо російську державу. А враховуючи те, що вона взагалі будувалася на силовому апараті і на армії, це фактично більша половина справи по демонтажу російського режиму в той в тій формі, в якій він існує зараз. Дякуємо, пане Тарасе. Отже, Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки, був з нами в ефірі. На все добре і разом до перемоги. Дякую, саме так. Слава Україні! Героям слава!